Песку купуй, життя рятуй. Під такою назвою протягом останніх двох днів поблизу торгових центрів ЦУМ та Хеппі Мол відбувалась великодня акція, основна мета якої – збір коштів на реби для Збройних сил України. Продавчиня Альона не вперше бере участь у таких заходах. Каже, до великодньої акції долучилось багато виробників та місцевих господинь. Зараз у нас благодійний ярмарок, пасхальний ярмарок. Продаємо паски. Це від наших місцевих виробників, також від господиньок з Бабина, Білої Криниці, Бугрина. Менші пасочки продаємо по 50 гривень, більші – по 100 гривень. Тут є велика – 150 гривень. Були в нас такі запаковані, але вже розібрали. Вчора по 200 гривень. Придбати пасочку вирішили не лише рівняни, але й гості міста. Покупці кажуть, знаково, що кожен робить свій внесок у перемогу, тому самі охоче долучаються до подібних благодійних подій. Сьогодні придбала на акції благодійній пасочку для себе. Взагалі стараємось завжди допомагати нашим військовим, приймати участь в таких акціях. Дівчата дуже великі молодці, що постійно їх стараються влаштовувати. Знаю, що цей збір влаштований на реби для хлопців військових, тому захотілося саме придбати тут пасочку, щоб допомогти їм. Як всі українці, я ж треба допомагати нашим воїнам. Щоб була наша перемога. Волонтерка громадської організації «Рівне разом» Катерина Марчук каже, що всі зібрані кошти підуть на потреби бійців з різних бригад. Зокрема, будуть купувати не лише реби для військових, але й передавати паски та великодні кошики для них. Від початку повномасштабного вторгнення щороку ми проводимо великодні ярмарки, два крайніх роки в Україні, перед цим ми їх робили за кордоном. До нас приєдналися всі освітні заклади, всі школи, всі садочки нашого міста, наші майстрині, всі відомі кондитерські, а також кліч давали людям, які самі печуть дома паски і також приносять нам, навіть сьогодні ще приносять, доносять і таким чином допомагають нам. Ми продаємо паски, будемо купувати реби для наших військових і навіть я вам скажу, що придумали, є стоїть скринька і людина може придбати не лише для себе паску, а й для військового. Також Катерина Марчук додає, що підрахунок зібраних коштів відбудеться у кінці акції. Однак у перспективі вони планують назбирати 300 тисяч гривень. В будь-якому випадку ми очікуємо і бажаємо назбирати 300 тисяч гривень. Я знаю, що нам цю ціль вдасться, не знаю, реалізувати, тому що ми далі, нам телефонують друзі, нам телефонують знайомі, рівняни бачать і приєднуються. Біля центрального універмагу ярмарок буде до 19:00 і сьогодні на Щасливому до 21:00. До слова, паски, які були зібрані на благодійній акції, уже завтра передадуть для наших захисників. Марія Степанчук, Богдан Корбяк, телеканал ITV Media Group.